я такий. Я стратегія чи випадковість? В країні немає нічого. В Україні 40 мільйонів людей, немає нічого. Просто нічого нема. Що я зробив? Нічого не зробив. Тому що ми розуміли, що, ну, знаєш, це щось не зробили батьки цих людей. І я не можу це змінити, на жаль. Я не диктатор. Мене запросили, я прийшов. Так, дійсно, я прийшов, тому що я хочу бути запрошений на всі гучні справи. Нормальна людина, Макс, нормальна. Але на митниці беруть хабарі. Нормальна людина, але їде контрабанда. Він гарний, симпатичний, професійний. Багато Юля, почекай, час. Ти мене теж збиваєш, почекай. У мене ж немає теплої ванни, правильно? Да? Сьогодні немає, точно. Немає, це і є вам відповідь. А про мої стосунки. Коли ви побачите, що на всіх каналах будуть казати, що наш кормчий, товариш Зеленський, значить, смог п'ятилетку, а от дать би йому ще і змінить Конституцію і ще літ 20 поработати, тоді піши пропала, Юлія. А поки що всі проти нас. Я всім відрізняюсь від Порошенка. Як фізіологічно. Як президент. І як президент. Я чесна, порядна людина, яка дійсно боліє цією країною, хворіє цією країною. Як зробити, щоб уряд був стабільний? Ніяк. Буду думати. У мене є чим думати.